9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Новий раунд переговорів між Вашингтоном та Москвою щодо напруження на українському кордоні запланований на 10 січня. Про це повідомляє агентство Франс Прес, посилаючись на власні джерела у Білому домі. Інформації про те, на якому рівні може відбутися така зустріч, президентів чи других осіб, наразі немає. Нагадаю, що 12 січня очікують перемови представників Кремля та НАТО. Москва вимагає від Заходу гарантій нерозширення альянсу на схід. Там натомість відповідають, що Кремль переймається не своїми справами. Двоє українських армійців поранені на сході України. За добу ворог 10 разів порушив режим тиші, зокрема атакував із забороненої зброї. Поблизу Нью-Йорка, Новолуганського, Красногорівки і Травневого бив із автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Поблизу Новозванівки застосував протитанкові ракетні комплекси. Біля Мар'їнки накривав з мінометів 120-го калібру. Крім того, противник із безпілотника скинув гранати. Докладніше з передової. Ігор Левинок. Околиці Горлівки. Українські позиції неподалік Зайцевого. Наші солдати одразу застерігають. Війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива. Її щокілька хвилин порушують звуки пострілів та вибухів. Ну, частіше всього стріляють по нам стрілкотньою найчастіше. Постійно пристрілювали стрілкотньою, з ПБСів працювали. Стрілкотньою по нам чекали, поки ми дамо відповідь. До цього ну там і крупніше щось прилітало. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Працюють тільки снайпера і працюють прицільно. Тобто заїхали не звичайні, скажімо так, місцеві спортсмени, а заїхали нормальні снайпера, які працюють доволі таки прицільно. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато солдатів мають досвід запеклих боїв 14-го та 15-го років. Є, звісно, там моменти і патріотичні, є і моральні питання, але взагалі мені сама по собі подобається професія. Подобається військова справа як наука. Це дуже цікаво і набагато-набагато глибше, чим воно здається. А війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Вночі добре видно, сніг відсвічує, дуже добре видно ну, всю нашу, так би мовити, смугу спостереження, приглядається вночі добре. Ну і плюс трошки спокійніше, бо ну, сніг він же скрипить, шуршить. Тобто, ну, не так страшно, що зайдуть десь ззаду, збоку, хтось заліз, бо ти їх по-любому почуєш. Навіть якщо не побачиш, видно стало краще. Солдати жартують, тут не курорт. Промерзлі окопи, у бліндажах житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та хлопці не нарікають, кажуть, війна є війною, у супротивника справи набагато гірші. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Петиція про скасування військового обліку жінок на сайті президента набрала необхідні 25 тисяч підписів. І це лише за 3 дні. Тепер її має розглянути Володимир Зеленський. У документі автори просять скасувати наказ про розширення переліку жіночих спеціальностей, за якими братимуть на військовий облік. А в Міноборони, між тим, пояснюють і заспокоюють, що ця процедура лише формальність. Ніхто не буде забирати жінок в армію. Військовий облік – це не призов. І не мобілізація. Йдеться лише про оновлення самої системи військового обліку. Завжди був перелік професій, що ставали підставою для взяття жінок на військовий облік. Втім, частина професій зникають, деякі нові з'являються. Тому і система обліку, і законодавство потребують оновлення. Минулої доби в Україні зафіксовані 2250 нових заражень ковідом, майже 1000 хворих шпиталізували, 134 людини померли від ускладнень. Повністю вакцинувалися проти коронавірусу вже 13,5 мільйонів українців. Випереджає всіх за темпами вакцинації знову Ізраїль. Там почали робити вже 4-те щеплення проти ковіду. Це експеримент. За його результатами хочуть з'ясувати, чи допоможе додаткова доза вакцини ефективніше протистояти омікрону. Щеплення зробили 150 працівників медцентру Шиба, які в серпні вкололи 3-ті бустерні ін'єкції. Раніше влада Ізраїлю постановила, що першими 4-ту дозу зможуть ввести всі жителі країни старші за 60, а також медики.
Я дуже радий бути першою людиною, мабуть, у світі, яка отримала четверту дозу протиковідної вакцини. Як каже давня приказка, цей маленький удар у плече, ймовірно, гігантський крок для людства. Сподіваюся, у нашому медичному центрі Шиба нам вдасться продемонструвати, що цей четвертий бустер справді гарантує захист проти омікрону. Украй необхідний під час п'ятої хвилі коронавірусу. У Євросоюзі майже 80% дорослого населення отримали дві дози вакцини. Про це заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Такого показника вдалося досягти лише за рік. Перші щеплення європейцям почали робити ще в грудні 2020-го, але попри це старий континент накрила нова хвиля пандемії. Через там омікрон показники захворюваності зашкалюють. Як на це реагують уряди країн, знають мої колеги. Понад 100 тисяч нових хворих у Великій Британії. Більше як 70 тисяч в Іспанії. І це лише за одну добу. Європа ще не бачила таких показників. Навіть у пік захворюваності 2020-го. Чергову хвилю епідемії спровокував новий вид коронавірусу – омікрон. Експерти впевнені, рекордні цифри – це тільки початок. Омікрон уже домінує в кількох країнах, як от Велика Британія, Португалія, Данія. Думаю, за кілька тижнів він переважатиме в усій Європі. Звісно, мене це насторожує, але немає причин панікувати. Аби зменшити поширення вірусу, країни вдаються до двох методів. Одні значно посилюють карантинні обмеження. Приміром, Нідерланди закрили всі ресторани та розважальні заклади на різдвяний період – аж до 14 січня. Кінотеатри, зоопарки, басейни й інші місця відпочинку зачиняє також Німеччина. Локдаун для невакцинованих запровадила Італія. Окрім того, країна закрила кордони для громадян за меж ЄС. Іншим шляхом пішли Велика Британія і США. Там різдвяного локдауну не оголошуватимуть. Покладаються на вакцинацію, на бустерне щеплення. Вакцинація – це дуже важливо, бо ми маємо бути в безпеці не тільки для себе, а й заради родини, усіх довколишніх. Із 2020 року ми переживаємо важкі часи і хочемо вже цьому покласти край. Сподіваюся, бустерне щеплення в цьому допоможе. Попри рекордну статистику інфікувань, науковці Лестерського університету, що у Великій Британії, впевнені, пандемія добігає кінця. Оскільки кількість летальних випадків у світі істотно знизилася. А це свідчить про адаптацію людей до коронавірусу. На думку вчених, наступні мутації, ймовірно, будуть схожими на омікрон. Поширюватиметься швидше, але хвороба протікатиме легше. Минулої доби від ускладнень коронавірусу у світі померли 3 тисячі інфікованих. Такі низькі цифри востаннє фіксували на початку 20-го, коли пандемія лише починалася. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Прийшов, придбав, уколов. Так тепер імунізують проти грипу. Вакцинуватися проти нього можна просто в аптеці. Проєкт розробили у Міністерстві охорони здоров'я і вже втілили в деяких регіонах. Тетяна Бобрик перевірила на собі, наскільки швидко і легко можна зробити щеплення. Дивіться самі. Бажаю здоров'я. Скажіть, що ви можете мені порадити від температури, кашлю, нежиттю, ломоти в тілі? Або, може, просто вакцину? Так, вам не почулося, адже тепер захиститися від грипу можна просто в аптеці. І така послуга вже доступна у Києві, Вінниці та Дніпрі. Це пілотний проект Мінохорони здоров'я. Вакцинуватися можна людям старшим за 18. На підтвердження треба показати паспорт. Перевіримо, наскільки зручна ця процедура. Для початку купуємо препарат у цій же аптеці. Чим саме та проти якої недуги щепитися, можна вибрати. У нас в аптеці є вакцини не тільки від грипу, а також від дифтерії, гепатиту, кору, правця. Зараз найчастіше вакцинуються від грипу, також вакцинуються як діти, так і дорослі. Далі йдемо на огляд до лікаря. Ну, прекрасно. 114 на 76. Це ідеальний тиск, ідеальний пульс. Параметри роботи серцево-судинної системи в нормі. Якщо показники здоров'я в нормі, медпрацівник після підписання пацієнтом письмової згоди робить укол. От у нас вакцина в мене в одній руці. Зараз ми обробляємо ділянку антисептиком. От. І, власне, це якраз зона дельтаподібного м'язу лівого, і ми це все зафіксуємо обов'язково в карточці. Все в стерильних умовах, знімаємо ковпачок, трохи спускаємо повітря. І все. За кілька хвилин після процедури ви отримуєте довідку про вакцинацію та річний імунітет до грипу.
За словами лікаря, робити такі щеплення в аптеці зручно, а головне – безпечно. Всі розуміють, що в період пандемії і важко, і страшно йти в звичайну поліклініку, там, де є велике скупчення людей. Тому міністерство, розуміючи цю проблему, воно вирішило поліпшити, спростити доступ людей до профілактичних щеплень, зокрема, зараз перед сезоном грипу і застуд, і зробити такий пілотний проект «Вакцинація від грипу в аптеці». Ба більше, вакцину проти грипу можна поєднати з протиковідною. Ми можемо це робити хоч в одному кабінеті, єдине, що в різні ділянки тіла. Наприклад, в праву руку робимо від COVID-19, в ліву руку від грипу. Від початку епідсезону від грипу щепили майже 15 тисяч українців. У планах вакцинувати понад мільйон. Тетяна Бобрик, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Олександра Лукашенка визнали корупціонером року. Підсумки 2021-го підбила Міжнародна організація «Центр дослідження корупції та організованої злочинності». Правозахисники взяли до уваги перерозподіл державних грошей, перехоплення пасажирського літака з білоруським дисидентом Романом Протасевичем, а також штучно створену Лукашенком міграційну кризу на кордоні з ЄС. Торік корупціонером року визнаного президента Бразилії Жаїра Болсонаро, позаторік – прем'єра Мальти Джозефа Муската. А у 2014 році це звання дісталося президенту Росії Володимиру Путіну. Холодний фронт накрив Захід США. Замело північ Каліфорнії та сусідні регіони. В деяких частинах сонячного штату за добу випало майже 76 сантиметрів снігу. Це спричинило збій в електропостачанні. Без світла нині 30 тисяч будинків. Також перекрито або ускладнено рух автошляхами. Водії попереджають про погану видимість. У той самий час узбережжя округи Санта-Барбара та Сан-Луїс-Обіспо заливають рясні дощі. Натомість багато південних штатів відчувають незвично високі температури. У десятки міст очікують найтеплішого грудня за всю історію. В Ізраїлі 5 тисяч перелітних журавлів загинули від пташиного грипу. Спалах інфекції стався у долині водосховища Хула. Міністерство навколишнього середовища вже назвало це найтяжчим ударом по дикій природі в історії країни. Пташиний грип – заразна хвороба, яка вражає також і людей. З огляду на це, доступ до заповідника, де зафіксовано мор птахів, закрито. Чотирилапий книголюб. У Кропивницькому бібліотеці працює кіт. І це не жарт. Вусань з'явився там рік тому і так наполегливо оббивав пороги, що врешті-решт його працевлаштували. Як звуть пухнастого бібліотекаря і яку зарплату він отримує за свою роботу? Про це далі. Знайомтесь, це Афанасій Ушаков, заслужений працівник Кропивницької обласної бібліотеки. З'явився він тут рік тому, якраз перед Новим роком. Кілька днів просидів на ганку. Працівниці перед його харизмою, звісно, не встояли і пустили погрітися. Афанасій зрозумів, другого шансу бути не може. Тож миттєво завоював серця бібліотечних дам і залишився тут працювати. Спочатку він у нас був як читач. Він у нас з'явився, приходив і уходив, коли хотів. А потім він став вже повноцінним співробітником. Він працює в багатьох відділах, він товаришує з нашими читачами і з усіма нашими працівниками. Тобто це наш повноцінний працівник. Зарплату він, правда, отримує їжею, але ж він задоволений. Найулюбленіший відділ Афанасія – мистецький. Тут йому навіть облаштували персональне робоче місце, де він полюбляє поспати. Бачите, це в нього його плед. Це його, він тут відпочиває. Оплачують Афанасієві лікарняні. За цей рік лікували йому і вухо, і нежить, і лапу. Треба було і рентген зробити, і це було дуже важко, він лікуватися не хотів. І лікарі там уже всі знали, як ми приїжджали кожного разу, лікування було довге. Лікарі вже знали, а, Афанасій, добре, зараз ми до вас підготуємось. У ветлікаря Афанасій отримав і паспорт, і щеплення, а ще дізнався, що йому щонайменше 8 котячих років. І попри свою досить норовливу вдачу, тут пухнастого бібліотекаря високо цінують. Це те, що в сучасній бібліотеці надзвичайно необхідно, щоб в ній була якась не тільки тепла атмосфера, якась людяність. Ось Афанасій приносить якусь, коли люди бачать кота, вони розуміють, що і вони можуть звернутися, і їм тут допоможуть.
Тож Афанасія навіть преміювати планують додатковими смаколиками. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. Новорічні атрибути і на землі, і під водою. Вбрану ялинку на дні кар'єри встановили дайвери Дніпропетровщини. Впродовж новорічних свят вона прикрашатиме 30-метрову глибину водойми. Так своєрідно, кажуть любителі підводного плавання, починають відлік нового дайверського року. Занурення зеленої красуні бачили наші кореспонденти. У Новомиколаївському кар'єрі дайвери-екстремали готують спорядження до занурення. Ось вона – зелена красуня, яку опускатимуть на дно. Уже прикрашена світлодіодною стрічкою та новорічними іграшками. Ні, бороду не одягаємо. З бородою сильно тяжело. Олег уже 8-й рік занурюється під Новим роком. Нині цю традицію підтримали фрідайвери. Вони опускатимуться під воду без аквалангів. Павло – серед новачків. Для фрідайвінгу це тяжеле время, жорстке на самом деле. Толстые костюмы, много грузов, поэтому большая часть людей просто не готова в таких условиях нырять. Підводне плавання взимку – неабияке випробування навіть для досвідчених дайверів, зізнається Андрій Воробйов. Температура води у нас круглый год 4 градуса. Видимость регулярно меняется. Это связывается и с дождями, и с осадками, и с тем вообще, в принципе, как ведет себя водоем, он же живой. Поэтому человек может погрузиться, оказаться в темноте. Ну и холод. Холод, оборудование должно быть готово к такой воде. Щоб усе відбулося безпечно та за планом, на березі йде ретельна підготовка. Правильно нужно собрать, провести, пересчитать и такое же количество вернуть обратно, да, чтобы никто же не остался. Поэтому мы очень тщательно готовимся. Есть группа товарищей, которые обеспечивают кухню. Сейчас будет у нас полевая каша. Вот, группа подсчета. От група масовки, розлічення, ну і других праздниць. Тому це важливий процес. Година підготовки і перші екстремали вже у воді. Серед них Жанна. На холод не скаржиться. Ні, нічого. Потім все пройде. Для занурення новорічної красуні дайвери збираються на середині Новомиколаївського кар'єру і синхронно опускаються під воду. На 30-метровій глибині вбрана ялинка простоїть кілька тижнів, потім її піднімуть на поверхню, щоб продовжити дайверську традицію вже наступного року. Олена Медлюк, Ігор Лисковець, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. У Колумбії врятували рідкісне дитинча ягуарунді гальбіносом. Це різновид пуми, що живе у Північній і Південній Америках. Тварину цього виду з такою мутацією виявили вперше. І шансів вижити в дикій природі у малюка було небагато. Адже біле забарвлення заважає хижакам полювати. Нині ветеринари цілодобово дбають про маля, коли зміцніє дику кішку, доправлять до заповідника у Медельїні. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене наразі все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.